Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розпочинає африканське турне. Воно в нього буде вже четверте. Ось про це повідомляє нам, зокрема, сайт Міністерства закордонних справ України, про те, що Кулеба вирушає упродовж 4-8 серпня країнами Африки. Детальніше, які ж країни він відвідає? Зокрема, 4-8 серпня, тобто від сьогодні і до середи, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснить візити до Малаві, Замбії та Маврикію. Ось так. Четверте африканське турне глави МЗС має на меті, повідомляють в Міністерстві закордонних справ, продовжити розбудову відносин з країнами Африки. Всі три країни – Малаві, Замбію та Маврикі – міністр закордонних справ України відвідає вперше в історії. У Лілонгве, Лусаці та Порт-Луї Дмитро Кулеба проведе переговори з керівництвом держав, міністрами закордонних справ, діловими та культурними колами. У центрі всіх зустрічей буде розвиток двосторонніх відносин на основі взаємної поваги та інтересів. Серед ключових тем, повідомляють у дипломатичній відомстві, буде участь африканських держав у глобальних зусиллях з відновлення справедливого миру для України та всього світу. Особливим акцентом переговорів у Малаві стане важлива роль України в забезпеченні продовольчої безпеки, обмін досвідом і технологіями у сфері сільського господарства, гуманітарна програма Grain from Ukraine. У Замбії міністр Дмитро Кулеба обговорить розвиток двосторонніх відносин, політичного діалогу та співпраці в рамках міжнародних організацій. У Маврикі, які однією є з найуспішніших, до речі, економік Африки, особливо темою зустрічі стане залучення інвестицій та участь маврикійських бізнесів у відбудові та оновленні і відновленні України. Ось зараз про це африканське турне Дмитра Кулеби в такі цікаві країни, а також про те, наскільки багато скептицизму в привітаннях від Дональда Трампа до російського диктатора Путіна з успішною угодою, а натомість багато питань ставить кандидат від республіканців щодо того, що ж отримала Америка від цього обміну, як багато фактично мало чи не продала Росії. Будемо говорити просто зараз із фаховим аналітиком і експерт міжнародних Богдан Ференс долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, радо вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Радий бачити. Героям слава! Дякую, що знаходите час. От, а Дмитро Кулеба знайшов час на Африку. Четверте африканське турне. Країни цікаві. Малаві, Замбії, Маврикій. З якою метою їдемо і про що нам говорить цей перелік? Я так розумію, що й про зусилля щодо встановлення справедливого миру. Будемо говорити і про продовольчу безпеку. Наскільки важливі такі візити? Дійсно, вони важливі. І, тобто, певна... Ну, не раніше недопрацювання, я думаю, протягом там багатьох років все ж таки ми не пріоритизували цей регіон африканський. От коли сталося повномасштабне вторгнення, прийшло розуміння, що максимально швидко, оперативно потрібно все ж таки відновлювати і поглиблювати комунікацію з тими африканськими країнами, їх багато, в яких ще не настільки присутні впливи, наприклад, тих самих представників там Російської Федерації чи Китаю, тому що вони, на жаль, там ще з Радянського Союзу залишилися зв'язки з багатьма африканськими країнами. Ми пам'ятаємо, що такі програми постійно були, там навчання там представників африканських еліт у радянських закладах вищої освіти. Тому, власне, тут боротьба і між Заходом, і між Росією, і між Китаєм, вона продовжується за ту чи іншу африканську країну, або за того чи іншого лідера в цій країні, або політичну силу. Тому, власне, дійсно, інтенсифікація цього напрямку, візити міністра закордонних справ в результаті мають нам давати, принаймні, поглиблення або відновлення співпраці з тими лідерами і з тими країнами, які розуміють важливість а продовольчої безпеки. Для них це цікаво, звісно, і важливо. Б, справедливого миру, можливо, там не всі в контексті російсько-української війни глибоко. Це також потрібно реально оцінювати, що там цей континент відживе в своїй системі координат. Там також дуже багато конфліктів, воєн, які тривають багато десятків років. І знову ж таки, їх якось також не розв'язують ні західні країни, ні якісь інші країни, на жаль. Тому тут очікувати, що відразу буде таке, відразу розуміння на 100% таке, як західних держав щодо контексту російсько-української війни, також не варто. Але дипломатія – це про не лише комфорт. Дипломатія – це про роботу в полі, як так кажуть, про особисті
відносини з лідерами, а також про те, коли голосується на Генеральній асамблеї, наприклад, організації Об'єднаних Націй, або на інших платформах міжнародних, і там кожен голос важливий, і тут ми маємо працювати над цим також. Плюс, дійсно, якісь цікаві, можливо, проєкти, які можуть бути цікавими для різних сторін, включно з Україною, африканськими країнами, можливо, якимись фінансовими західними інституціями.